Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас Велика П'ятниця. В церквах викладають плащаницю. Це є день строгого посту. То стараємося провести його в молитві, в добрих справах. І нехай всіх нас береже Бог. Сьогодні трошки така невиспана, бо і вчора швиденько вставала. І пізно вчора лягали. Десь пів першої з дівчатами тільки закінчили прибирати в церкві. Потім, ніж прийшли додому, сьогодні годі зранку з ліжка встати, але нічого. Дякувати Богу за все. Хто то там вже ходить? Баба Теклі наші. Дай Боже здоров'я. Дай Боже здоров'я. Що вже, поснідали, певно, все поробили? Снідати не снідало ще, а господарку війшла, ага, кури випустила, самку там дала. Ясно. Ну, а тепер йду, вип'ю свою порцію, то буду далі відпочивати. Будете пити таблетки? Ну, а як же? Ясно. Поїдете на до плащаниці? Я вас завезу. Там попробую, чи я заїду. Ну, та що, ви не заїдете, я вас завезу і ви собі зайдете. Знаю, буде. Добре. Оксана, де там? По господарці вже? Ну як по господарці вже там щось? Там на долі. В кухні робить. Ой, ясно, добре. Треба розрухувати. Слава Ісусу Христу! Я зібрався, йду до церковці на сьогодні. В церковці буде викладатися плащаничка на півдесятій. Зараз Оксанці ззаді мене дожене, де одівається. Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам. Я привернуся до твого серця. Поцілую твої п'ять ран, я привернуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Велика благодать, яка є надія, надія на нашого Господа. Багато, можливо, хто не причащався, хто не приймав нашого Господа, мої дорогі, не сподобався відпущення гріхів у сповіді, мої дорогі, у святих тайнах не приймав, не прийняв Ісуса. Він сьогодні приступить до плащанички і, можливо, буде оправданий, освячений, мої дорогі, вірі. Бо сьогодні плащаничка освячує нас, сьогодні немає причастя, мої дорогі, немає святої літурії, немає Євхаристії. Сьогодні плащаничка є все, бо та віра, що ми поклоняємося Господу, що ми дякуємо Господу, що Він
мир задля нас, але головне, щоб ми змінилися, головне, мої дорогі, щоб ми йшли за Христом. Ото є саме головне. Після п'ятниці зібралися пересвячені фарисеї до палати і кажуть, не пригадали собі, пане, що той пане ще за життя сказав був. Я потрух, як воскреснув, але очі, щоб гріб був добре забезпечений аж по третій день, щоб часом не прийшли учні та не украли його і не сказали людям, а він воскрес із мертвих. І буде ця остання омана гірша за першу. Пилат каже до них, маєте осторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте. Вони пішли і забезпечили гріб, запечативши камені, поставили сторожу. Приорнуся до Твого.